маленькому Біллі з Лондона лише 2 роки. Та він уже натерпівся більше, ніж деякі дорослі. В нього порок серця. І коли хлопчикові був лише тиждень, він пережив 14-годинну операцію. Однак період відновлення Біллі триває досі. Лікарі зробили хлопчикові різдвяний подарунок. Виміряли його пульс і синхронізували з ілюмінацією. Результат вражаючий. Кілометри гірлянд на одній із вулиць Лондона стали блимати у такт серцебиття малюка. Доброта робить світ кращим.